все обвинения, которые были, как я всегда утверждал, изначально политически ангажированы, ну, они поставили тень на мою профессиональную репутацию. Меня всегда поддерживали в том, что профессиональный журналист и профессиональная деятельность не должен находиться в тюрьме. Шановна колегія, має зробити висновок про те, що ви заявив клопотання про заміну обраного обвинуваченого Вишинського запобіжного заходу на особисте зобов'язання, оскільки обвинувачений Вишинський обвинувачується у вчиненні злочинів, покарання за які передбачено понад 10 років позбавлення волі. Копію ухвали направити до ДУ у Київський слідчий ізолятор. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом 7 днів. Продовжити срок тримання під вартою в державній установі.